Ми додали тільки велопарковку і певну міру допомагали в промоції по збору коштів на гірлянду міську. Різні люди, чернівчани, можливо, що якісь певні громадські активісти так само приносили гроші або скидували на картку. Якщо міська влада буде створювати нові місця, тобто нові приклети, то можливо, що ми будемо долучатись до їхнього вдосконалення в майбутньому, якщо там чогось буде не вистачати, або якась буде в нас певна ідея до того приклету. Цей приклет вже достатньо укомплектований, в нього є все для, ну, для того, щоб він був стандартний, нормальний приклет, без якихось проблем, так називаємо. Найбільше мене радує те, що є у нас небайдужі мешканці, яким сподобалася ця ідея, і є продовження. Тобто, ну, всі, багато було скептиків, які висловлювалися, що він не переживе зиму, а як його доглядати? І як ми бачимо, пережив зиму, і в принципі можна його доглядати. І, ну, насправді приємно, що все-таки не зникли на другий день зелені насадження, правда? І те, що люди не байдужі, а встановлюють сьогодні, продовжують йому життя, це дуже добре. І коли, ну, скажімо, цей перший парклет був виготовлений, і ми шукали інтенсивне місце для встановлення, на містобудівній раді було представлено така схема встановлення паркетів, де архітектори роздивилися, ну, і рекомендували, де можна поставити. Ну, зараз я так по пам'яті не пам'ятаю, але це є приблизно 5 точок, де можна встановлювати. Тобто, якщо є бажаючі, скажімо, подарувати місту такі речі, то в нас вже є схема встановлення близько на 5 паркетів, де ми можемо їх розташувати. Не вистачає людям позитиву. Тому дуже добре. Воно так здається, знаєте, така дрібничка, крапля в морі. Але з таких крапелек і складається то море. Не можемо ми перейматися тільки якимись такими проблемами, якоїсь такими ну, депресивними настроями, правда, що у нас все погано. Тому, я думаю, добре, що є молодь, яка хоче велосипедні парковки, яка дбає. От урна, я вважаю, це дизайнерське рішення, тому що можна дійсно просто придбати звичайну урну, а от бачите, такий невеличкий елемент, це вже є дизайнерське рішення, тому дуже добре, що у нас таке є.